Вітаю на Суспільному, Миколаїв. Програма «Тема дня». Я Тетяна Мілякіна. До податкових інспекцій Миколаївської області подали декларацію про майновий стан і доходи 38 тисяч 32 громадянина, які відповідно до вимог Податкового кодексу України зобов'язані задекларувати отримані доходи. Такі дані оприлюднили у головному управлінні ДПС у Миколаївській області. Яка загальна сума задекларованого доходу за підсумками кампанії декларування громадянами доходів, отриманих у 2019 році? Які доходи декларували частіше? Чи є на Миколаївщині мільйонери? Сьогодні говоримо про це в студії «Теми дня». Гість студії – Вікторія Трофименко, заступниця начальника управління податків і зборів з фізичних осіб головного управління ДПС у Миколаївській області. Вітаю вас, пані Вікторія. Які особливості кампанії декларування в цьому році? Сьогодні ми підведемо підсумки проведення кампанії декларування, як це ми робимо щорічно. Хочу сказати, що кампанія у цьому році трошки відрізнялась від тих кампаній, які ми проводили раніше. Це все було пов'язано з коронавірусною хворобою. У зв'язку з цим Верховною Радою 17 березня 2020 року було прийнято закон України номер 533, яким було внесено зміни до Податкового кодексу, в зв'язку з чим граничний термін подання декларації було відтерміновано з 1 травня до 1 липня. Також було перенесено і граничний термін сплати податку. Раніше громадяни сплачували податок до 1 серпня, в цьому році граничний термін сплати – 1 жовтня. Зрозуміло. А чи існують такі випадки, коли декларацію можна подати після вже завершення терміну? Ну, у цьому році це 1 липня було, і не будуть штрафні санкції застосовані? Так, є такі випадки. У разі, якщо громадяни отримали іноземні доходи, і вони згідно Податкового кодексу повинні подати декларацію до 1 липня, але вони не мають документального підтвердження отриманих доходів та відрахованих податків з тої організації, де вони працювали. Тому вони мають подати заяву про відтерміновування подання декларації і можуть подати декларацію після 1 липня, в зв'язку з чим не будуть застосовуватися до них штрафні санкції за несвоєчасне подання декларації. Пані Вікторія, взагалі кампанія декларування з якого часу, з яких років вона триває? І взагалі для населення що означає, наскільки обізнані люди з цієї кампанії і що означає для податкових органів? Кампанія декларування триває дуже давно. Щороку ми проводимо цю кампанію. Вона починається з 1 січня звітного року. Подаються декларації, декларуються доходи за минулий рік. Декларуються доходи, які отримані не від податкових агентів, тобто з цих доходів не отримувались податки. Взагалі, це конституційний обов'язок кожного громадянина України задекларувати доходи та сплатити з цих доходів податки. А наскільки часто трапляється таке, що я не знав, що можна подати декларацію, що потрібно подати декларацію? Є закон, Податковий кодекс, яким визначено, що громадянин зобов'язаний задекларувати та сплатити. Бувають такі випадки, не знав, але треба... Відповідальність все одно є. Є відповідальність, так. Як все ж таки податкові органи визначають громадян, категорії громадян, які зобов'язані подати декларацію? Для того, щоб уникнути таких випадків, я не знав, ми проводимо всі заходи для того, щоб нагадати громадянину, що він повинен подати декларацію. Умовно, всі заходи, які були проведені в цьому році і в минулих роках Головним управлінням Державної податкової служби у Миколаївській області, їх можна розділити на дві категорії. Перша категорія – це проведення роботи з платниками, які зобов'язані подати декларацію. Яким чином ми дізнаємося інформації, хто повинен подати декларацію? Згідно кодексу визначено, що податкові агенти, які нараховують фізичним особам доходи, вони повинні подати податковий розрахунок про нараховані та виплачені доходи фізичним особам. Ці податкові розрахунки надаються щоквартально. За рік ця інформація акумулюється на рівні Державної податкової служби України. І з початку вже календарного звітного року ми отримуємо перелік осіб, яких ми повинні залучити до декларування. Цим особам обов'язково надсилають запрошення, вказується, який дохід отримав. Ми нагадуємо платнику, що він отримав такий-то дохід, і нагадуємо, який граничний термін
подання декларації, направляємо йому запрошення і вказуємо адресу, куди йому прибути, в разі, якщо він буде подавати декларацію на паперовому носії, за якою адресою можна йому прибути і подати декларацію. Тобто така аналітична робота ведеться, да? А другий напрямок? Завжди. Другий напрямок – це залучення до декларування осіб, які також повинні подати декларацію, але ми не знаємо, хто це повинен бути. Тобто цих осіб немає в податкових розрахунках. Ми не отримуємо на рівні ДПС переліки цих осіб. Це категорія громадян, які мають земельні ділянки сільськогосподарського призначення площею понад 2 гектари. Ця категорія громадян повинна декларувати доходи, отримані від реалізації сільськогосподарської продукції, і з цих доходів сплачувати податок. Але ми цю інформацію з ДПС України не отримуємо, тому на цьому рівні ми спрацюємо з місцевими органами влади і отримуємо спільно з ними цю інформацію. Це новація така у вашій роботі? Це не новація. Це щороку ця категорія громадян декларує доходи. Для того, щоб більш успішно провести цю кампанію, ми начальником головного управління в прошлому році було видано розпорядження, яке називається «Про проведення кампанії «Урожай». Цим розпорядженням було введено декілька заходів для більш успішної роботи кампанії. Було створено комісії при облдержадміністрації в Миколаївській області, при райадміністраціях. Було налагоджено зв'язок з органами місцевого самоврядування. Була проведена звірка з органами місцевої влади, звірка по громадянам, які обробляють, які вирощують та реалізують продукцію. І за результатами цієї звірки ми отримали перелік громадян, яких ми повинні були залучити. Також були надіслані їм запрошення, і ця категорія громадян також була залучена до декларування. Так. За підсумками кампанії декларування, до Миколаївського управління, головного управління ДПС у Миколаївській області подано 2760 декларацій. Із них 76 декларантів задекларували доходи понад 1 мільйон гривень. Нарахування ПДФО склали 14 мільйонів гривень і військового збору – 5 мільйонів. Всі ці податки надійдуть до бюджету. Про це сказала Ольга Купчишина, начальник Миколаївського управління, головного управління ДПС у Миколаївській області. Прошу, пряма мова. У нас щороку, відповідно до статті 67 Конституції України, проводиться кампанія по декларуванню доходів громадян. Що в нас собою являє? Це ті громадяни, які отримали будь-які доходи, не заробітну плату, а це оформлення спадщини, не перший і другий ступінь споріднення не оподатковується, а інші ступені оподатковуються, це дарунки, це іноземні доходи, тобі ж громадяни, які здають в оренду рухоме, нерухоме майно, вони мають право прийти і подати декларацію до 1 травня. В зв'язку з тим, що в країні карантин, термін подання декларації було продовжено до 1 липня, дані громадяни прийшли і задекларували ці доходи. На сьогоднішній момент у нас звертаються до податкової громадяни, які сплачують податок на нерухоме майно, відміни від земельної ділянки, земельний податок. Громадяни, які хочуть скористатися податковою знижкою, вони до нас звертаються протягом року. Тобто для них терміну подання декларації немає, як для всіх інших, до 1.07. Вони до 31 грудня мають право звернутися до нас, подати декларацію і отримати свої кошти за користування податковою знижкою. У нас дуже багато громадян і фізичних осіб-підприємців користуються електронним кабінетом платника податків. Що для цього потрібно? Для цього потрібно мати електронний ключ і працювати через електронний кабінет платника. Тобто ж у нас на сьогоднішній момент звертаються суб'єкти підприємницької діяльності до податкової, беруть безкоштовний електронний ключ і працюють в цій системі. В цій системі видно всі нарахування і картки особових рахунків для суб'єктів підприємницької діяльності і для громадян. Вони також можуть подати і декларацію через електронний кабінет платника податків і подивитися всі свої нарахування і по земельному податку, і по нерухомому майну, по всім податкам, які вони мають. Під час карантину 80% підприємців і десь приблизно, ну, мабуть, десь 55% громадян скористалися перевагою електронного кабінету для того, щоб не стояти в чергах. Кожна людина зараз дбає про своє здоров'я, то вона користується тільки електронним кабінетом. Прийшов отримати ключ електронний, як? Прийшов отримати ключ електронний як ФОП для зручності спілкування з фіскальними органами, для подання звітності в електронному вигляді. 21 століття на дворі. Радую, що і до органів прогрес дійшов.
От, власне, така оцінка. Скажіть, будь ласка, чи здійснювали податкові органи роз'яснювальну роботу, аби ця кампанія відбулася правильно у стислі терміни? Так, звісно. Для того, щоб успішно провести цю кампанію, треба провести роз'яснювальну роботу. Вона була дуже різноманітна. Що нами було здійснено? Це, по-перше, був проведений семінар нарада. Нарада була спільно з органами місцевого самоврядування, з платниками, на якій ми розповіли про всі зміни законодавства, про кампанію декларування, а також про нарахування місцевих податків у звітному році. Також були здійснені спільно з керівником головного управління виїзди в райони. Там також були проведені виїзні наради були проведені. Це були семінари, це були наради, це були брифінги, гарячі лінії, прес-конференції, банери, листівки. Тобто відповідно всю інформацію ті, хто має подати декларацію, вони отримали цю декларацію. Були всі усвідомлені. Також ще за допомогою офіційної сторінки у Фейсбуці ГУ ДПС у Миколаївській області оприлюднюються всі зміни до законодавства та все, що стосується декларування та сплати інших податків. У сюжеті йшла мова про такий вид, як електронна подача декларацій, електронний кабінет. Скажіть, будь ласка, наскільки розповсюджена ця форма роботи? Це дуже зручний сервіс. На сьогодні є електронний кабінет платника, за допомогою якого можна подати будь-яку звітність, не тільки декларацію про отримані доходи. Цим сервісом користуються і суб'єкти господарювання, юридичні і фізичні особи, ФОПи. Не всі громадяни на сьогоднішній день надають декларації за допомогою електронного сервісу. Скільки надали? Ну, як казала вже Ольга Анатоліївна, близько більше 50% надають в електронному вигляді. Ця цифра кожного року зростає. Добре. І давайте зараз зупинимося конкретно на результатах компанії декларування, скільки все ж таки отримано. Так, підтверджую, як вже казали, на сьогоднішній день ми отримали 38 032 декларації від громадян, які отримали доходи протягом минулого року. Можу зараз показати ці цифри, якщо цими громадянами задекларовано 1 017 000 000 гривень. Нараховано податкове зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб близько 85 мільйонів гривень. Це цифра більша, ніж у минулому році. Та податкове зобов'язання з військового збору в сумі 9,3 мільйони гривень. Що стосується минулого року, то податкове зобов'язання з ПДФО задекларовано на 6 мільйонів більше, ніж у минулому році. І податкове зобов'язання з військового збору на 1 мільйон більше, ніж у минулому році. Які доходи громадяни Миколаївщини декларували частіше? Можна їх так виділити? Частіше декларували доходи. Сама найбільша категорія – це наші одноосібники, як то ми їх називаємо. Це громадяни задекларували дохід від обробітку сільськогосподарських земельних ділянок. Ця категорія сягає близько 85%. Ці громадяни задекларували дохід у сумі 339 мільйонів гривень і податкове зобов'язання з ПДФО складає 61 мільйон гривень і військовий збір 5,1 мільйон гривень. У порівнянні з минулими роками, наскільки ця цифра? Зростає ця цифра. Угу. Також друга категорія, хто задекларував, друге місце займає категорія громадян, які отримали в минулому році дохід від продажу та обміну об'єктів нерухомості. Ми від цих громадян отримали 1399 декларації, задекларовано дохід у сумі 317 мільйонів гривень, та сума ПДФО склала 1,1 мільйонів гривень, і сума військового збору склала 0,2 мільйона гривень. Загальна кількість цих громадян в загальній кількості поданих декларацій складає близько 4%. А скажіть, будь ласка, така різниця 85 майже відсотків і 4%? Ну, цифра 85% каже про те, що Миколаївщина – це аграрний край. Так, зрозуміло. І третя сходинка – це громадяни, які задекларували дохід від прийняття спадщини або дарування. Кількість отриманих декларацій складає 654. Цими громадянами задекларовано дохід у сумі 95 мільйонів гривень. Також визначено податкове зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб у сумі 5,3 мільйона гривень і задекларована сума військового збору до сплати 1,5 мільйонів гривень. Тобто це такі обов'язкові групи подання декларації. Цікаве питання, чи є на Миколаївщині мільйонери? Скільки їх? Так, вони є у нас. І кількість мільйонерів щороку в нас зростає. В цьому році ми отримали декларації, в яких задекларована сума доходу понад мільйон, на 13 більше, ніж задекларовано було в минулому році. Кількість мільйонерів в цьому році складає 109 осіб.
Минулому році ми було 106. Ми говоримо про фізичних осіб зараз? Це громадяни. Це громадяни, так? Так. Які найбільші категорії, які задекларують суми, від чого, від яких видів було отримано доходи? Да? Це, по-перше, іноземні доходи, це реалізація об'єктів нерухомості. І третя категорія – це доходи, отримані від здійснення незалежної професійної діяльності. Найбільша сума доходу, наприклад, була задекларована громадянином Миколаївщини на суму 1,9 мільйона гривень, яка була отримана минулому році. Це люди, які проживають в Миколаївщині, працюють на Миколаївщині, так, власне, податки. Чи передбачається відповідальність, якщо громадянин надасть декларацію не своєчасно? Яка саме відповідальність йде? Відповідно податкового кодексу передбачена відповідальність. Але на теперішній час, в зв'язку з карантином, накладено мораторій на застосування штрафних санкцій. Так, з 1 березня по останній день карантину податкові органи не застосовують штрафні санкції за несвоєчасне подання та несвоєчасну сплату податкових зобов'язань. Але хочу звернутися до громадян, які на сьогоднішній день ще не надали декларації. Термін карантину вже спливає на сьогоднішній день, це 31 липня. І після завершення карантину податкові органи вже зможуть застосовувати штрафні санкції за несвоєчасне подання декларації. І також у зв'язку із змінами, які були внесені до податкового кодексу, збільшено штраф за несвоєчасне подання. Раніше він сягав 170 гривень, на сьогоднішній день він вже складає 340 гривень. Зрозуміло. Подав декларацію своєчасно міський голова Вознесенська Віталій Луков. Ми поспілкувалися з ним телефоном. Прошу. Звичайно, подав декларацію. Нібито не прийшло ніяких там заперечень. Декларація моя прийнята. Вона в мене не така велика, тому мені її легко подавати. Абсолютно ніяких проблем. Я отримав, я навіть в електронному варіанті робив запит на податкову, отримав відповідь в електронному варіанті і цю інформацію використав при поданні декларації щорічно. На відміну від того, що відбувається з реєстром земельних ділянок податкових, то декларування податків все супер. Будь-яка людина з середнім інтелектом, а вже в службі державній чи місцевого самоврядування не можна нижче середнього, хоча буває всяке, то можна подати декларацію без проблем. Все зручно, все нормально. Навпаки, можна було поскладнювати декларацію в плані фіксування не тільки моїх доходів, а й видатків. Ось почули зараз пропозицію від Віталія Лукова, фіксування не тільки доходів, але й видатків. Як вам така пропозиція? Дуже гарна пропозиція, але на сьогоднішній день на законодавчому рівні не врегульована ця позиція. Це на думку наших законотворців. Якщо буде закон, будемо виконувати. Що будуть здійснювати податкові органи у разі ненадання громадянами декларації? У разі ненадання декларації ми продовжуємо кампанію, ми ще очікуємо від людей ці декларації, але ми не сидимо, ми вже напрацьовуємо доказову базу для того, щоб можна було провести контрольно-перевірочні заходи. Не всі сумлінні платники надали декларації, тому ми виявляємо перелік осіб, які не виконали свій обов'язок, проводимо аналітичну роботу, напрацьовуємо матеріали для того, щоб можна було ініціювати, провести позапланову перевірку. На сьогоднішній день триває мораторій, так як іще карантин триває, триває мораторій на проведення позапланових перевірок. Але після закінчення карантину ми зможемо провести документальну перевірку. Якщо контролюючий орган ініціює перевірку, в цьому випадку платнику донараховується це податкове зобов'язання, яке він не задекларував та не сплатив, але ще воно збільшується на 25%, це сума штрафної санкції. Це стосується також і фізичних осіб, і юридичних осіб. А як це взагалі відбувається? Яким чином це позаплановані перевірки? Наприклад, громадянин отримав дохід, спадщина. Він повинен подати декларацію, але не задекларував дохід. Ми на рівні ДПС отримали інформацію, ми знаємо, хто це, яку суму він отримав, і ми бачимо, що він не надав декларацію. Ми робимо письмовий запит до нотаріуса, який оформив цей договір. І просимо у нотаріуса, щоб він документально нам підтвердив, що дійсно ця була операція.
Нотаріус нам надає документальне підтвердження, передаються всі матеріали до відділу контрольно-перевірочної роботи, платнику надсилається наказ на підставі податкового кодексу, стаття 78.1.2. У разі, якщо платник не надає податкову декларацію, контролюючий орган може ініціювати проведення позапланової документальної перевірки. Після цього проводиться позапланова перевірка, акт надсилається платнику поштою. А з якими органами ви співпрацюєте ось в цій роботі? Ми працюємо з усіма державними органами. Направляємо запити в усі організації, і нотаріусам, і в нотаріальні контори, МРЕО, у всі організації, які нараховували ці доходи. Це зрозуміло. Якщо не задекларував декларант, наприклад, доходи там, дружини або членів родини, яке покарання в цьому випадку? Як я вже казала, це проведення документальної перевірки. По-перше, застосовується штрафна санкція за неподання або несвоєчасне подання декларації. В нашому випадку це вже 340 гривень. Донараховується податкове зобов'язання і плюс ще 25% штрафна санкція за те, що контролюючий орган донарахував це податкове зобов'язання. У матеріалі, відеоматеріалі пані Ольга казала вже про податкову знижку. І все ж таки, чи звертаються громадяни, наскільки часто для отримання податкової знижки? Так, звісно. Мета проведення кампанії декларування – це не тільки отримати декларації, згідно яких буде сплачено податок на доходи з фізичних осіб. Ми також і отримуємо декларації, згідно яких ми повертаємо податок. Хто має скористатися правом на податкову знижку? Ну, по-перше, це особи, які сплачують за навчання. Це основна категорія, які подають податкову декларацію. Також сюди попадають громадяни, які понесли витрати за штучне запліднення, за встановлення газової апаратури на автомобіль та ще багато інших статей витрат. Вони подають декларацію до контролюючого органу протягом звітного року. Ця декларація подається до 31 грудня звітного року за витрати, які були понесені у минулому році. Ну, в цифрах, що ми отримали на сьогодні? На сьогодні ми отримали 792 декларації, подані з метою отримання податкової знижки. Задекларовано до повернення близько 2,2 мільйона гривень податку на доходи. І на сьогоднішній день ми вже повернули з бюджету 1,4 мільйона гривень ПДФО. І хочу нагадати особам, які минулому році понесли витрати і мають бажання подати декларацію з метою отримання податкової знижки, у них є термін до 31 грудня поточного року. Якщо громадянин своє право не використав у цьому році, він втрачає це право. В наступному році він вже не може подати декларацію. Зрозуміло. Ця кампанія закінчилася, коли наступає кампанія з декларування вже наступного року? Ми вже працюємо над кампанією наступного року. Що ми робимо? Ну, по-перше, що стосується наших одноосібників, громадян, які обробляють земельні ділянки. На сьогоднішній день вже проводиться обстеження ділянок, ми вже збираємо інформацію для того, щоб використати її в наступному році. Тобто проводиться інвентаризація земельних ділянок. Це тісна співпраця з органами місцевого самоврядування. Комісії працюють, вони виходять на місце. Проведена інвентаризація всіх засіяних полів. Ми маємо інформацію, якою культурою засіяно, хто вбирає, які послуги надаються, ким надаються, хто паше, хто вбирає урожай. Також ми вже знаємо середню врожайність за допомогою статистичної інформації управління агропромислового комплексу. Нам надають цю інформацію щомісячно. І прораховуємо, ми вже знаємо приблизно, хто повинен нам подати цю декларацію в наступному році. Також проводимо роз'яснювальну роботу. Вона у нас не стоїть на місці, ми постійно її проводимо. Зрозуміло. Сьогодні дякую за участь у нашій програмі. Сьогодні у студії «Тема дня» ми говорили про підсумки кампанії декларування громадянами доходів, отриманих у 2019 році, особливості кампанії цього року. Дякую вам за увагу. На все добре.